Доброго ранку всім сьогодні. Вночі російська окупаційна армія вдарила чотирма ракетами по Дніпру, поціливши в одне з приватних підприємств. Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа. Є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені. 26 рятувальників та 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки пожежу. Вже ліквідували, минулося без постраждалих. Також вночі під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі, всі території після обстрілів. На щастя, в громаді також без загиблих та постраждалих.